Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся із нами і довіряєте нам. Доброго дня. Мене звати Аліна Блохіна і рада представити вам гостю цієї ефірної години. Це Олександра Решмеділова, політичний експерт, політолог, кандидат філософських наук. Пані Олександро, добрий день вам. Вітаю. Власне, розпочати хочемо з одного з цікавих досліджень. Власне, трохи більше 29% населення України замислювалися над тим, щоб виїхати з країни. У той же час трохи більше, ніж 6% готові це зробити і роблять перші кроки. Майже 11% в принципі готові, але поки що для цього нічого не зробила. І 20% опитаних не готові наразі, але чекають сприятливих обставин. Власне, такі результати дослідження, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології на замовлення видання «Дзеркало тижня». Також дані свідчать про те, що майже 57% українців не готові виїжджати ні за яких обставин. А більше ніж 63 сказали, що така думка навіть не приходила їм до голови. Шукають кращого життя в основному жителі маленьких містечок, майже 35% яких замислюються про виїзд. У містах-мільйонниках та напівмільйонниках про те, щоб виїхати, думає 30% жителів, 26% готові залишити село, а 25% – селище. Пані Олександро, ну от така статистика наведена соціологами. Про що вона свідчить, як гадаєте, і які причини можуть спонукати українців, на вашу думку, для того, щоб замислюватися і, власне, виїжджати за кордон? Насправді, думаю, що ці цифри є досить тверезими і реальними, тому що, не дивлячись на те, що в нас давним-вже-давно не було перепису населення, і ми, насправді, на сьогоднішній день не знаємо, скільки українців реально проживає на території України. Можемо тільки здогадуватися, але динаміка по виїзду за кордон досить висока. Тим паче, що, давайте розуміти, є різні види міграційних процесів. Перше – це сезонна міграція, коли люди виїздять на сезонні заробітки. Зазвичай це може бути сільськогосподарські якісь роботи, врожай, ще щось. Можливо, буває, що, наприклад, навпаки, приїздять в Україну допомагати з господарством, наприклад, на літній період, а навпаки на зиму, на весняно-осінній період можуть від'їздити кудись за кордон. Другий момент – міграційні процеси можуть бути в тих районах, які поблизу кордону знаходяться, куди, наприклад, Закарпатська, Львівська область, так само поряд з Чернівецька, такі прикордонні області, в яких, скажімо так, міграційні процеси можуть бути просто основою життя, тому що люди їздять за кордон, щось закуповують, різні види товару, починаючи від харчів якихось, решта моментів. Тобто це такий маленький бізнес для того, щоб хоч якось виживати, тому що ви ж знаєте, що в них буває так, що може паспорт закінчуватися за декілька тижнів, за місяць, тому що вони постійно перетинають кордон. Також не виключено, що залишається досить високою міграція в Російську Федерацію, тому що їздять українці зазвичай це пов'язано, наприклад, з будівництвом або робота на якихось підприємствах позмінно, скажімо так. Але незважаючи навіть на ті труднощі, які на сьогоднішній день є з перетином кордону, з прокладаннями шляху, ви знаєте, що, наприклад, авіаперевезення, це треба, скажімо так, великий такий ще зробити додатковий крюк для того, щоб дістатися місця, все одно залишається за різними оцінками, в принципі, в Російській Федерації приблизно десь 2-2,5 мільйони українців залишається. Тобто в усіх напрямках, можу сказати, українці шукають кращого життя. Якщо подивитися на динаміку, хто від'їздить, то зазвичай за програмами Work and Travel, різного роду обмін під час навчання дозволяє легше адаптуватися. По-перше, коли ти молодий, в тебе немає все одно якихось зобов'язань, тягаря, і ти легше адаптуєшся до складних життєвих обставин. Ось ті, хто в студентському віці так чи інакше відвідував закордонні якісь відрядження, поїздки, навіть туризм може спричинити, в принципі, зміну світогляду. І, наприклад, молоді українці віком 18 до 30, скажімо так, вони легше адаптуються, особливо, якщо немає сім'ї, дітей, точно легше буде адаптуватися. Друга хвиля, наприклад, коли вони відвідали ці країни, подивилися, як живуть,
порівняли з тим, що в них, наприклад, ось ви зазначали про міста-мільйонники, напівмільйонники і менший калібр міст, то зрозуміло, що хочуть всі кращого життя і вже тоді намагаються не тільки в столицю перебратися для кращих можливостей, а в принципі все одно різниця в заробітних платах досить висока. Галузеві робітники, наприклад, медицина, навчання, будівництво, наприклад, агросектор, так само досить сильно вимив робочі руки, тому що від'їжджають за кордон, особливо це країни Польща, Угорщина, Словаччина, Чехія. Ці країни досить багато абсорбували нашої робочої сили. Я думаю, що буквально через 2-3-5 років ми побачимо, що в нас, ну, наприклад, медика кваліфікованого знайти буде надто важко, особливо в містах маленьких, медперсонал, медсестри і все решта від'їжджають однозначно. Ну і взагалі така тенденція, вона є показовою, тому що рівень життя для українців, він є важливим. Знаєте, як кажуть, є така приказка: риба шукає де глибше, а людина де краще. Тут звинувачувати, що це не патріотично або ще якось. Люди намагаються прогодувати свої сім'ї. І якщо дивитися тенденцію 90-х, коли від'їжджали в основному там Італія, Португалія, скажімо так, доглядати в основному за пенсіонерами в теплих країнах, тому що ви знаєте, що Італія, Португалія, Іспанія – це все одно такі більш сонячні краї. Багато хто там і одружився, і залишився, і так чи інакше, але це така найпростіша робота. Зараз все одно від'їжджають ще й кваліфіковані робітники. Це й IT-сфера, масово від'їжджають за кордон. Їм легше все одно працювати дистанційно, і вони все одно шукають тих умов праці, які дозволяють їм або легше оподаткування, або міста, де є представництва кращих компаній. Хтось може якийсь час там попрацювати, скажімо, дистанційно, але все одно потім отримують фултайм, так званий, отримують контракт, який дозволяє отримати, крім гарних умов праці, ще й так званий соціальний пакет для себе, можливо, для членів своєї родини. Тому від'їжджають, масово від'їжджають. Ті, хто задумується про від'їзд системно, скажімо так, виважено, не просто поза очі кудись, ой, там поїду, знаєте, там розберуся, якось на місці влаштуюся. Так насправді не їдуть, тому що так можна знайти лише низькокваліфіковану роботу. Насправді прибиральником або якась там робота така низькооплачувана. Кваліфіковані працівники можуть готувати від'їзд 3, 5, 7 років, збирати документи, подавати, скажімо так, певні ліцензії, кваліфікації, знання мови, решти моментів. Тобто, скажімо, їм потрібно ще тут все закрити, можливо, там продати так само якісь там свої статки, там житло, ще щось, для того, щоб поїхати кудись вже, так скажімо так, на постійну основу, особливо якщо переїздять з сім'єю, з дітьми, можливо, навіть з батьками. Тобто це такий досить обґрунтований крок, і він потребує часу. От ви, пані Олександро, перелічили ці чинники, ті фактори, які спонукають людей, якою може бути міграція. Хотілося провести паралелі тут із тими політичними процесами і із тими реформами, які відбуваються в Україні, наскільки вони впливають на бажання українців жити, тому що ще одне дослідження хотілося б провести до прикладу. Переважна більшість українців не вірить в успішність реформ, власне, переконані в успіху усього 5%. Ще 22% загалом мають віру, проте з певними сумнівами, 27% вже не вірять, проте частка надії, що є, 40% не вірять в успіх реформ зовсім, при тому минулого року зовсім зневірених було менше, 28%. Власне, це дані дослідження, які опубліковано Фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. Ну і ієрархія найважливіших для українців реформ 3 роки поспіль залишається стабільною. Найважливішою є антикорупційна реформа, на думку людей, так вважають майже 60% населення. Далі з рівнем значущості йдуть реформи сфери охорони здоров'я 44%, наступні пенсійна та реформа системи соціального захисту, реформа органів правопорядку. Це думка 34% населення. Люстрацію чиновників найголовнішою вважають 21%, реформа армії та зміцнення обороноздатності на першому місці для 20% опитаних. Проте з усіх цих відносно успішними були визнані лише пенсійна реформа. Власне, 9% учасників опитування віддали свої голоси за неї. Освітня реформа має 5%, так само 5% людей думають, що реформування армії успішне. При цьому 77% сказали, що в країні немає жодної
успішної реформи. Наскільки те, що відбувається у державі, наскільки дії, рішення, прийняті урядовцями, парламентарями, законодавчі ініціативи, політичні процеси, війна на Сході, наскільки усе це впливає на бажання людей залишитися тут? Давайте розуміти, що ті дані, які ви зачитали, вони насправді є кричущими. І не просто це такі, знаєте, я люблю такий термін «ice bucket challenge» для влади, так? Тобто такий досить прохолодний душ для того, щоб подивитися на реалії. Ось цей 18-й рік, він не просто передвиборчий. Це рік, коли насправді мають запрацювати реформи і щось там показати, якісь результати, для того, щоб, виходячи вже на передвиборчу пряму, можна було собі в актив щось записати, показати, з чимось вже виходити до свого електорату. Проте насправді навіть діюча влада на сьогоднішній день, подивіться, на які формулювання вони дотримуються. І прем'єр-міністр, і галузеві міністри зазвичай кажуть, що результати тих чи інших реформ вже побачать після, скажімо так, в наступному політичному циклі, тобто не за їхньої каденції. Тобто вони себе таким чином намагаються вивести з-під удару, що начебто ми тут все не приймали, подивіться на парламент, який проголосував ось цей ряд реформ, подивіться на виконавчу владу, яка там профільні міністерства готували, знаєте, не досипали ночами, готували ці геніальні реформи, а вже результати подивимося, коли там наступний буде Кабмін, наступний політичний цикл, і тоді побачимо певні результати. Знаємо перше, що терпець урвався, і ось той часовий термін, який надавали українці після Майдану, після революції, довіри, так, для того, щоб ось вам, наприклад, 3-5 років для того, щоб були зміни, докорінні зміни в країні. А насправді подивилися, 3-5 років проходять досить швидко, так, а зміни не наступають, тому що спочатку ми ще не розібралися, неповноцінно ввійшли в свої там обов'язки, повноваження. Зараз ми почнемо формувати свої там кабінети, почнемо команду формувати, потім почнемо розглядати, щось приймати. Ось же все сформовано, все наприймали, а результатів як не було, так і немає. Тобто, насправді, українці досить тверезо розуміють стан речей. Другий момент, ті 77%, про які ви зазначили, це тотальна недовіра до дій влади. Те, що хоча б якось побачили там зміни в пенсійній реформі, насправді українці ще чітко і не зрозуміли, що було прийнято. І вони отримали, ті пенсіонери, які на сьогоднішній день отримали певні там збільшення, не досить значні, до своїх пенсій, до своїх соціальних виплат, їм здається, що там ось ці декілька сотень гривень, які додалися, вони там щось можуть змінити. Хоча та частина населення, яка буде виходити надалі на пенсію, вони отримують усі ті негативи, які насправді приховані, закамуфльовані в цій реформі. Я вважаю, що та реформа, яка була прийнята, вона антисоціальна і ще багато моментів буде вилазити і виходити, знаєте, боком, як то кажуть. Але це окрема справа, про це не будемо зараз зосереджувати так увагу, але українці чітко розуміють, що медицина, ви знаєте, вона зараз в кричущому стані, особливо коли ми знаходимося в епідеміях, так, або в нас загострюються ситуації по відношенню до якихось там вірусних хвороб, коли українець, скажімо так, стикається з медициною. Тому що одна ситуація, коли ти про щось розмірковуєш, коли ти з цим не стикаєшся, коли тобі здається, що пенсія ще далеко, так? Ти здоровий, в тебе немає якихось особливих проблем зі здоров'ям, ні в тебе, ні в твоїх там батьків. Але коли ти стикаєшся з медициною, то ти розумієш, що ця реформована система, вона знов-таки залишає кращого. Освітня реформа, ви знаєте, що крім внутрішніх проблем з освітою, в нас ця реформа викликала загострення відносин з нашими найближчими сусідами, і я можу сказати, що це така бомба, яка буде давати про себе знати, знаєте, так, за тривалий час, тобто, знаєте, це така довгограюча тема. І угорці безпосередньо, ви знаєте, як зреагували і румуни, і поляки, тобто з багатьма, ще вчора дружніми країнами для нас, сусідами нашими, через такі моменти було погіршено стосунки. Як ми будемо з цього виходити, чи зможуть наші політики знайти вчасно оптимальну формулу для налагодження стосунків, будемо на це сподіватися. Проте зараз ми бачимо, що все одно ситуація досить така делікатна.
От якраз хотіла б зазначити, що власне сьогодні уступив в силу закон про державні фінансові гарантії медобслуговування населення, або як його називають власне про медичну реформу. І фактично ця осінь парламентська її навіть охрестили осінь реформ: медична, освітня, пенсійна, ті всі процеси, про які ми з вами зазначали. Власне, чи вважаєте ви якусь із тих реформ, яку було проголосовано, скажімо, можливо, ще не запроваджено, тому що навіть і медичний закон, щодо якої сьогодні вступив в силу, запрацює лише в липні, за словами пані Супрун, тому що потрібно півроку для того, щоб підготуватися до цього процесу. Чи вважаєте ви хоча б одну із цих реформ дієвою, успішною, ефективною, яка запрацює за півроку, за кілька місяців, за рік, але яка запрацює? Крім гарної назви, яка з'явилася безпосередньо на полях Давосу, ось ця осінь реформ, назва досить гарна, влучна, навіть така. Її досить полюбили журналісти, гучна. Так. Проте, насправді, якщо дивитися в реалії, знаєте, в суть, як то кажуть, то усі ті реформи, які через кому можна прорахувати, це судова реформа. І я можу вам сказати, що зараз всі багато говорять про антикорупційний суд, то насправді, якщо буде створений антикорупційний суд, то він в багатьох моментах суперечить ось тій реформі, яка була прийнята. Тобто він її нівелює в своїй основі. І ми знов-таки отримуємо відозмінену, тобто готували, змінювали, а по факту все одно будуть дороблювати і перероблювати. Тобто судова система на сьогоднішній день, на моє переконання, не реформована. Тим паче ми бачимо, що довіри до судів не з'явилося, не побільшало, немає докорінних змін в роботі. Тобто я розумію, що всі хочуть швидких змін, але навіть той час, який був, не надав надії на те, що в цій галузі, а це повноцінна гілка влади. Нагадую нашим телеглядачам, що є 3 гілки влади: законодавча, виконавча і судова. Вони мають бути всі незалежні один від одного. А в нас довгий час ось шкульгала судова гілка влади, вона не була повноцінною, так звана така кривенька качечка, тому що, в принципі, вона має бути базисом і тим стримувачем законодавчої, виконавчої гілки влади від перекосів. І вчасно в судовому порядку ви маєте знати, що ви вирішите будь-які питання і зможете довести свою правоту. Зараз, по-перше, це дорого, по-друге, це довго, і по-третє, це не факт, що це буде ефективно, і ви зможете насправді отримати на фініші, у фіналі, той вирок, насправді, який буде відстоювати ваші права, свободи, все, що прописано, насправді, має бути в законодавстві в українському. Другий момент, медично ми так пройшли, пенсійну пройшли, судову пройшли, а земельна не запрацювала, і ви знаєте, що, в принципі, ось цей 18-й рік буде покладено те, чи з'являться в нас знов такі кадастри, чи з'являться в нас все те, що має підготуватися для того, щоб починати говорити про земельну реформу. Мораторій, ви знаєте, це тимчасова міра, яка була прийнята, і вже декілька десятків років вже приймається, більше 10. Мораторій перекладає ось цю відповідальність на наступні роки, і я поки насправді не бачу готовності в наших парламентарів щось змінювати. Тобто це певна консервація того стану, який є. В принципі, я думаю, що вже так стається, що основні реформи створюються на початку каденції. Ось, наприклад, зайшов парламент, були вибори, заходить парламент, і він має засучити рукава і робити рішучі зміни на початку своєї каденції. В кінці каденції ніхто зміни не робить, тому що, в принципі, тут вже треба, по-перше, втриматися в сідлі, а по-друге, вже переконати своїх виборців, тому що вже ось ті роки, які були витрачені, вони були плідно, ефективно витрачені, і довести вже те, що вони були ефективні. В кінці каденції ніхто не приймає, скажімо так, хірургічних змін. А все, що ми кажемо про реформи, це, знаєте, скальпелем, ножем потрібно відсікати все зайве. Тому я думаю, що цей останній 18-й рік, тому що вибори в нас в Раду будуть осінь 19-го, він буде досить таки лайт. Тут буде мало чого такого, знаєте, повністю з ніг на голову буде щось ставити. Не 180 градусів розвертатися ніхто вже не буде. Буде так, знаєте, тишком-нишком, тихою сапою, як то кажуть, рухатися. А чому? Тому що фактично певні рішення, ми там відкинемо заяви, так, тому що це може бути певна там спекуляція для того, щоб набрати собі певні дивіденди. А чому от ви гадаєте, що не буде ніяких таких рішень? Тому що фактично всі будуть думати про те, щоб посилити і збільшити свій електорат. Перше, давайте розуміти, що Рада 8-го скликання
рішення так і не сформувало стабільної більшості. Те, що в нас є, це певна така ситуативна більшість, і для того, щоб ухвалити певне рішення, це треба довго і дорого домовлятися один з одним. Тому найкращий і найпростіший шлях для багатьох наших політиків просто тримати той стан речей, який є, тобто без різких ухвалень змін. У нас в багатьох моментах накопичилося не тільки, скажімо так, реформування країни, кадрових питань накопичилося багато. Ви знаєте, і під них немає в певних мірі там голосів, домовленостей, і вони так само чекають кращого життя. Можливо, якісь будуть вносити все одно ініціативи під тиском Заходу, як це буває з тим самим антикорупційним судом. Ви бачите, скільки було там зараз перипетій. Можливо, буде вирішено найближчим часом питання з очільником Національного банку, крім коливань національної валюти, які, знаєте, завжди досить так багатьох цікавлять українців, тому що, знаєте, все одно так чи інакше остання там сотня доларів в книжці в кожного лежить, і він думає, сьогодні її міняти чи, в принципі, через декілька днів. Така ситуація, вона все одно є актуальною, але насправді ці зміни з курсом, вони більше важливі для великого бізнесу, для, скажімо так, серйозних гравців. Ми, пані Олександре, перепрошую, повернемося до нашого обговорення. Додамо зараз інформації, і є у нас телефонний дзвіночок. Власне, Міністерство юстиції України готує ще одну окрему заяву до Європейського суду з прав людини щодо порушення прав українських громадян тільки за ознакою громадянства. Про це сьогодні розповів журналістам міністр юстиції України Павло Петренко. Перед цим він пояснив, що йдеться, наприклад, про українських політв'язнів Російської Федерації. За його словами, цією окремою заявою також будуть включені факти порушення прав кримських татар тільки за ознакою національності. Факти порушення прав українських громадян в анексованому Криму за ознаками того, що вони відвідують українську церкву. Власне, зараз з нами на прямому зв'язку телефоном Іван Ліщина, заступник міністра юстиції, представник України у Європейському суді з прав людини. Пане Іване, доброго дня. Чи чуєте нас? Доброго дня. Власне, хотілося б ваш коментар почути з приводу ось цієї заяви, яке готує відомство. Яким чином це зможе ця заява допомогти із дотриманням прав людини у Криму? Власне, прошу. Зараз дійсно Міністерство юстиції, секретаріату повноваженого з питань Європейського суду з прав людини готує нову міждержавну заяву до Європейського суду з прав людини проти Російської Федерації щодо порушень, системних порушень прав людини, які відбуваються в Російській Федерації, а також в окупованому Криму, по відношенню до українських громадян, політичних в'язнів. Уряд не може бути, власне, представником кожного окремого з цих політв'язнів, бо в кожного з них є свої адвокати, і вони вирішують питання стратегії, які заяви до Європейського суду подавати, і коли, і як. Але що може зробити уряд і що буде він робити? Він збиратиме відповідно, ми збираємо зараз відповідну інформацію щодо, власне, системних порушень. І ось саме в цьому ми вбачаємо нашу головну мету наразі – це зібрати інформацію щодо системних порушень, тобто щодо катувань, яким піддавалися українські політв'язні, як ті, які захопили в Криму, так і ті, яких захопила Російська Федерація на своїй території, в Білорусі, як ми знаємо. Ми будемо збирати інформацію щодо порушення їхнього права на справедливий суд, на заборону катувань, на умови тримання під вартою і таке інше. Тобто саме в цьому напрямку і ведеться зараз робота. Скажіть, будь ласка, яким чином ось цей багаж інформації, доказова база, яку збирає і безпосередньо ваше відомство, Міністерство юстиції, потім зможе бути використано у Європейському суді з прав людини? Ну, ми збираємо інформацію як від українських відповідних органів, МЗС, від СБУ і інших органів. А також ми збираємо інформацію, ми контактуємо безпосередньо з представниками українських політв'язнів, і наскільки вони готові з нами ділитися, це інше окреме питання, але, як правило, в нас проблем немає, вони готові, вони досить відкриті і дають нам ту інформацію, яку ми запитуємо. Пане Іване, скільки часу взагалі може знадобитися для того, щоб передати все це до ЄСПЛ? Ну, мені зараз важко казати. Робота почалась
не так давно. І я не готовий сказати, що ми там подамо завтра. Я думаю, що протягом найближчих 2 місяців ми підготуємо цю заяву. Пане Іване, я дуже дякую вам, що ви знайшли час, долучилися до нашого прямого ефіру. Іван Ліщина, заступник міністра юстиції, представник України у Європейському суді з прав людини, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Ми повертаємося до розмови у студію. Пані Олександро, ми з вами говорили про ухвалені реформи, про рішення парламентарів, урядовців. І одне із них, до якого ще хотілося б повернутися у розмові з вами, це, власне, ось цей законопроект, який називали законопроектом щодо реінтеграції, щодо деокупації. От ми тільки не чули представника Мін'юсту, який говорить про збір, власне, інформації для того, щоб продавати потім власне усі ці документи і усю цю доказову базу до Європейського суду з прав людини. От повертаючись до цього закону, от казали під час його ухвалення, що він допоможе нам у міжнародних судах. Як гадаєте, чи допоможе? Насправді, крім того, що було проголосовано ось цей 7163, здається, законопроект, 280 голосів було віддано депутатів. На сьогоднішній день він знаходиться на певній паузі, тому що, ви знаєте, його не підписав ще спікер і безпосередньо не підписав президент через те, що була постанова від опозиційного блоку. Скажімо так, знайшли механізм, як притримати цей закон, тому на сьогоднішній день це потрібно ще подивитися, що там парламент з нової сесії, як він його буде ще, можливо, змінювати, доопрацьовувати. Тобто фінальна крапка там не поставлена. Другий момент, після того вже було засідання ПАРЄ, і, ви знаєте, була резолюція, яка стосувалася прав людини, ситуації взагалі на Донбасі. Можу сказати, що я розумію, що ваших глядачів більше цікавить ситуація ще й по Криму. Але так стається, що майже в усіх документах Крим виносять за дужки. Його не ставлять через кому, його не підв'язують до ситуації на Донбасі, або це окремі якісь резолюції, окремі документи. Тобто вже можу сказати, що є певні паралельні процеси, є збір ситуації по Криму, а є все одно ситуація по Донбасу, і їх намагаються розмежувати. Таким чином, іноді буває, наприклад, як в тому самому законі про реінтеграцію, є згадування про Крим, наприклад, але там немає докорінної ситуації, прописано. Тобто в законодавстві на сьогоднішній день все одно залишається ще певний вакуум ситуації. Ситуація по Криму залишається такою, знаєте, якщо не певною такою плямою, білою або сірою, чорною плямою, тобто до нього ще будуть повертатися. Довгий час взагалі питання і тему Криму обходили стороною, не знали, як реагувати, що сказати, як не погіршити ситуацію, або навпаки, як не просто казати якісь певні банальності, а як допомогти. Я думаю, що ці судові процеси, якщо вони направді перекочують до ЄСПЧ або інших європейських інстанцій, вони довготривалі, тобто це роками і іноді десятиліттями можуть насправді розглядатися ці справи, тобто це не швидкі рішення. Другі моменти зараз, ви знаєте, йдуть, наприклад, збір по ситуації по Криму, що сталося, як відбувалася ситуація, чому так сталося, як ми втратили Крим. А зараз допити багатьох наших топ-політиків, чиновників. Згадайте, ми з вами так само в цій студії дивилися допит Арсена Борисовича, це міністр МВД, пана Яценюка, Дещицю вже заслухали багатьох моментів. Тобто я думаю, що зараз ми отримаємо додаткову, скажімо так, покази, додаткову доказову базу, будемо отримувати оті пазли, яких не вистачає. Я думаю, що ситуація там вона переплітається і з екс-президентом паном Януковичем. Ви знаєте, він є фігурантом багатьох справ і по держзраді, і ще по якихось моментах. Ось, наприклад, по держзраді там зараз зазначають, що начебто адвокатів намагаються виключити з процесу, якось там їм заважають, може бути знову зміна правників. Ну, тобто це така, знаєте, довга гра, все змінюється. Тому, коли кажуть, а чи зможуть добитися швидкого, знаєте, визнання порушень прав людини, ще якихось моментів, я думаю, що швидких рішень в таких довготривалих справах, коли йдуть вони по букві закону, по бюрократичних процедурах судових розглядів, це точно не на день, не на два, не на місяць. Це роками буде тривати. Навіть за тією ж справою Януковича ми вже слідкуємо вже не один рік. Тобто це довгі моменти. А як буде в таких справах, коли це колективні позивання, ще моменти, це значить, що точно це вдовгу готуватися 5, 7, можливо, 10 років. От ви сказали, що у законі щодо деокупації Крим винесли за дужки. От хотілося б вашу думку почути, чи потрібен якийсь певний окремий документ по Криму, тому що Росія визнана агресором, тобто ми маємо певні елементи
Так, у законодавстві, які стосуються власне агресії Росії і анексії півострова, чи потрібен окремий документ по Криму? І так само є ще одна думка, ще одна ініціатива – це внесення змін до Конституції України у частині автономії Криму. От ваша позиція, яким чином тоді має відбуватися цей процес, якщо ми беремо українське законодавство, якщо ми розуміємо, що фактично ці справи у міжнародних судах – це, як ви вже зазначили, процес довготривалий? Крім внутрішнього законодавства, з яким є насправді проблеми, я вам кажу, що в цьому законі про реінтеграцію, деокупацію, він так знаний, але насправді інша назва, там лише є згадування. І я вам кажу, що треба ще дочекатися фінальної версії цього законодавства. Другий момент, на міжнародних майданчиках, я зазначала вже про ПАРЕ, є там резолюції, які ми намагаємося піднімати ці питання, згадуються. Тобто, не можу сказати, що там повний вакуум, але і певні там зміни є, але там ще працювати і працювати. Другий момент досить важливим, і останнім часом про це заговорили, є ще великий договір про дружбу з Російською Федерацією. Ви знаєте, що в цьому році спливає термін восени, коли потрібно або розірвати, або продовжити, він автоматом буде на 10 років продовжений. І в цьому документі зазначається, що Російська Федерація визнає Крим українським, безпосередньо Севастополь українським, але там є військова база Російської Федерації. Цей документ для нас є важливим. Але ми на сьогоднішній день знаходимося в певній такій розтяжці. Знаєте, ось той шпагат Ван Дамма, як то кажуть, треба ще вирішувати, як всидіти. Якщо ми, наприклад, не розриваємо, тому що, як за буквою закону, одна зі сторін має повідомити іншу за півроку про свої наміри розірвати договір. Наприклад, Україна це вирішує робити. Тобто ми за півроку до, здається, жовтня місяця, так спливає термін, маємо повідомити Російську Федерацію. Або вони нас так само. На сьогоднішній день жодна зі сторін не зацікавлена розривати їх. Будемо, скажімо так, намагаються спонукати іншу сторону до таких дій. Російська Федерація різними заявами спонукає нас, а ми безпосередньо своїми іноді різкою, радикальною такою риторикою так само підживлюємо в них ці наміри. Якщо ми залишаємо все як є, і цей договір продовжується про дружбу на 10 років, то начебто все нормально, тоді ми і Крим. А що сталося з Кримом? Тоді все, ми ж визнаємо, що в нас є дружба, всі там відносини, все. Якщо ми втрачаємо такий договір, в нас немає міжнародного договору, а такий двосторонній договір – це договір найвищої інстанції між двома державами. Він є набагато вищим, ніж якісь міжнародні там резолюції, ще щось. То тоді ми втрачаємо визнання Російською Федерацією безпосередньо наших кордонів. Тут є питання не лише внутрішнього законодавства, а ще й міжнародних таких договорів. Тому на сьогоднішній день нашим і законотворцям, і взагалі політикам потрібно приймати досить не просто важкі рішення, а можливо судьбоносні, тому що від них доленосні такі рішення, від них буде залежати надалі траєкторія розвитку наших відносин. А на сьогоднішній день вони так оминають цю тему, вона, знаєте, так стоїть десь в стороні. Мало хто з політиків готовий зазначати, що робити в такій важкій ситуації і як нам далі бути. Тому що це відповідальність. А от питання дипломатичних стосунків з Російською Федерацією, це питання періодично піднімається. Чи потрібно розривати дипломатичні стосунки? Ми з вами поговорили про договір, про дружбу, дипломатичні стосунки з Російською Федерацією. Чи є вони, чи існують вони, чи потрібно їх розривати де юре? Насправді, я можу сказати, на сьогоднішній день діє ще цей великий договір про дружбу, і він стосується і торгівельних моментів, і багатьох моментів. Насправді, якби ми слідкували за тим, як він прописаний, то ще часів, коли в нас були торгівельні війни, згадайте, це і кондитерські, і сирні, і м'ясні, багато в нас було війн ще до насправді реальних бойових дій, коли вже можна було ставити під сумнів, чи є насправді ось ці доброзичливі, добросусідські, дружні відносини. Але це все було замовчено, пропущено. В тому стані, який зараз є, я вам кажу, насправді і для Російської Федерації це рішення, воно є важким, тому що це насправді така так звана розтяжка. Тобто і немає однозначного рішення, як бути. Другий момент – торгівельні відносини з Російською Федерацією. Якщо подивитись кількість імпорту-експорту, скільки є, то в нас нічого не змінилося, особливо не знижилось. Ми як торгували, так і торгуємо. Ми зазначали переліт. Так, він досить важкий зараз або через Мінськ, або, наприклад, ще якимись іншими моментами літають. Є питання залізничного сполучення. Можливо, буде припинено, були такі ідеї, що начебто змінити
залізничне сполучення. Ну поки зараз, начебто, все як є. Ви знаєте, що автобусні перевезення, так або маршрутні перевезення, вони як були, так і залишаються. Люди, як їздили, так і їздять. Ми зазначали про майже 2,5 мільйони наших громадян, які знаходяться на заробітках. Так все одно це ж і консульська робота, і решта моментів. Ми ж маємо забезпечувати все одно своїм громадянам повністю захист на тій стороні. Ну, крім того, що внесли Російську Федерацію до країн, яку не бажано відвідувати, ви знаєте, що була така постанова там через кому декілька країн, і Російська Федерація в тому числі, де начебто більш важкі, ну, важко реалізувати усю повноту підтримки, скажімо так, наших громадян. Але на сьогоднішній день, крім поодиноких заяв, які іноді, знаєте, з'являються для того, щоб підживити знов такий інтерес певного електорату, і ще, ну, воно якось як з'являється, так і згасає, тому що тема досить делікатна. Я думаю, що так само довгий час вона буде. Я думаю, що під час виборів однозначно вона буде з'являтися в інформаційному просторі, тому що це така благодатна тема для того, щоб великі дискусії породжувати, але насправді різких змін на сьогоднішній день я не бачу. Подивимося, що буде до осені. Так, от ви сказали про те, що фактично, скажімо, розірвання цього договору про дружбу, і я так розумію, що якщо ми говоримо про дипломатичні стосунки, це важкий крок і для Росії, і для України. Україна може піти на цей крок? За яких умов? От так, поглянувши на перспективу, чи може таке рішення досить кардинально бути прийнято? Давайте подивимося, хто з сил міг би його ініціювати. В принципі, це досить органічно лягає в риторику Народного фронту, який так чи інакше піднімає ці теми. Іноді це буває безпосередньо пан Турчинов, секретар РНБО, іноді спікер Парубій може піднімати щось подібне. Ну, інші спікери, такі топові, яких ми добре знаємо, безпосередньо там голова фракції Максим Бурбак. Ну, це лягає в їхню риторику. Але насправді, чи є в них підтримка в Верховній Раді, якщо це потрібно буде протягнути через Раду, я не думаю, що вони зможуть наскрести потрібну кількість голосів, тому що їхні колеги по коаліції безпосередньо, там той же самий БПП, вони не розділяють таких позицій. Наприклад, категорично проти Опозиційний блок, це все одно така опозиційна чисельна фракція. В деяких моментах могли б знайти підтримку в Самопомочі. Ну, можливо, в цій риториці можна було б знайти. Можливо, певні декілька голосів могли б докинути там Свобода, ну, до прикладу. Але все одно цього не вистачає для того, щоб реально протягнути цю ініціативу через Раду. Тому я думаю, що реалістичність прийняття подібних рішень невелика. Все решта, що лунає, наприклад, від Міністерства закордонних справ і все, вони все одно намагаються гасити. Президент досить часто, ну, якщо не арбітром виступає, то він все одно намагається, знаєте, так, цю тему зрізати, зняти і так делікатно від неї відійти, тому що не підживлює президент ці настрої, скажімо так, в колегах по коаліції. Тому я думаю, що на сьогоднішній день говорити про це марно. Проте, наприклад, якщо подивляться, що зростає ближче до виборів, зростає, наприклад, рівень радикальних налаштованих українців, тобто ця частка буде збільшуватися електорально, то можливо для того, щоб загравати з ними, пообіцяти можна все, що завгодно. Знаєте, ніхто так багато не обіцяє, як політик перед виборами, але ж це не означає, що буде це виконано. Ми вже пам'ятаємо, коли нам, наприклад, на президентських виборах обіцяли і долар по 10, так, і закінчити війну за лічені дні, і багато інших моментів, які не вдалося реалізувати. Ну, це об'єктивні моменти. Тому обіцяти може що завгодно. На кінець нашої розмови я хочу запитати вашу думку щодо виборів, які будуть у Російській Федерації, президентські вибори. Вони так само готуються вже до виборчого процесу. Як гадаєте, як тему Криму і Донбасу може використати у своїй передвиборчій кампанії Володимир Путін? Якою буде його риторика? Тобто він буде, знаєте, чекати, так, досить лагідно обходити ці теми для того, щоб не збурювати, можливо, там певну свідому частину населення Російської Федерації, чи навпаки він буде якимось чином спекулювати на цих темах? Мовляв, от ми повернули там нашу законну територію. Ні, насправді, давайте чітко розуміти, що позиція пана Путіна буде досить послідовною. Навряд чи, я думаю, що він буде напередодні виборів загравати. На сьогоднішній день його, якщо подивитись, позиції досить міцні. Всі опитування показують, що він є, знаєте, безальтернативним все одно лідером на сьогоднішній день. Ті, хто наступні там другі, треті, п'яті, вони показують
мізерні відсотки, які ні на що особливо не впливають. А другий момент, все, що можливо побачити по відношенню до Криму, це Путін зазначив, що він готовий повернути певну техніку, і на цьому, в принципі, це все. Та риторика, яка лунала від його оточення з «Єдиної Росії» по відношенню, вже ми зазначили про великий договір між нашими країнами, ну те, що не може озвучити безпосередньо Путін, може лунати від його, скажімо так, колег з політичної сили. Далі треба дивитися, що може якась певна інтрига з'являтися в передвиборчому марафоні, так званому, лише в окремих випадках. Ви знаєте, що Вашингтон оприлюднив прізвище санкційного списку, його досить всі чекали, але треба розуміти, що це санкції не через ситуацію з Україною, не через Донбас чи Крим. І ці санкції не запроваджені. І вони не запроваджені. Це санкції через втручання Російської Федерації в передвиборчі перегони 2016 року президентські в Америці. Тобто так званий Кремлінгейт. І ось ті прізвища, які потрапили, ви знаєте, там 114 політиків-чиновників топових і ще 90 з гачком олігархів. Але насправді, ви вірно мене поправили, що, перше, це не впроваджено, по-друге, це певне таке лезо, знаєте, яке повисло над головою певного оточення президента для того, щоб, можливо, в якихось моментах зробити його більш зговірким або, знаєте, стримати його в якихось геополітичних іграх. Але тут є друга загроза. Вже, наприклад, прокоментував пан Пісков, що це є втручанням вже в виборчі процеси Російської Федерації. Тобто американці не погоджуються з втручанням в їхні передвиборчі процеси, але втручаються таким чином, тиснуть на передвиборчі процеси в Російській Федерації. Добіг наш ефірний час свого кінця. Пані Олександро, я дякую вам за розмову і візит до нашої студії. Олександра Шмеділова, політолог, кандидат філософських наук, була гостею цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить заман у викладі Софія Абляєвої. Ми повернемося у цю студію вже зовсім скоро. Будемо так само говорити про вже згаданий санкційний список. Дочекайтеся.